Дорогі колеги, друзі, вітаю вас із новорічними святами. Цей рік був надзвичайно важливим і продуктивним для нашої служби. Ми активно реалізовуємо кіберреформу, в межах якої у травні було відкрито флагманський проект, оновлений кіберцентр UA30. Ухвалено концепцію реформування служби. Успішно працює центральна закупівельна організація у сфері цифровізації. Наші фахівці розробили і затвердили рекомендації підвищення рівня кіберзахисту. Створено підґрунтя для запуску Центру резервування державних інформаційних ресурсів. І це лише мала частина нашої роботи. Дякую кожному з вас за цей чудовий, насичений та успішний рік. Часто ціною безсонних ночей. І навіть під час новорічних свят ви продовжуєте нести службу на благо безпеки держави. Ми працюємо 24/7, щоб кожен українець у новорічну ніч міг привітати рідних зі святами, навідатись до батьків у гості та відзначити у колі друзів. Ваші теплі слова привітань надійдуть до абонентів. І це насправді дивовижна ніч. Адже коли ще українці такі об'єднані? Хіба що під час телетрансляції футбольних матчів, коли наша збірна перемагає. І я хочу запевнити, що у наступному році ми зробимо так, аби цифровий телевізійний сигнал доходив усюди, і в великих містах, і навіть у найменших селах. Без сумніву, із такою командою ми реалізуємо нові амбітні завдання і цілі, які ставить перед собою Держспецзв'язку. Бажаю нашим колегам у прийдешньому році невичерпної наснаги і нових цікавих проєктів, реалізація яких принесе відчутні результати для нашої країни. А всім українцям щастя і здоров'я! Нехай у ваших оселях панують мир і злагода, а ваші найпотаємніші бажання та мрії справджуються. І з Новим роком!